рухатись хочеться. Щоб там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Саме цими оптимістичними словами з пісні гурту ТНМК розпочинаю сьогоднішню програму «Матюкатись хочеться», бо попри кількість приводів, від яких так і чешеться використати обсценну лексику, навіть у наш непростий час можна та й треба віднаходити хоч якийсь позитив. Цього разу він віднайшовся у 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого, де на передовій відсвяткували подвійне весілля. Обидві пари наречених зустрілися та покохали одне одного на фронті. Тому що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Здрастуйте. А тепер треба таки виправдовувати формати і повертатись до інфоприводів і їх творців, від тандему яких матюкатись хочеться. Пам'ятаєте, у минулій програмі розповідав про чорний квадрат в Іваничах, який з'явився перед школою замість патріотичного малюнку на асфальті від випускників, ні? Ну, перегляньте попередній випуск. Але молодь Іваничівська вперта і картину з руським кораблем, яку замалювала дирекція, відновили на стенді. Більше того, запросили всіх робити фото на фоні стенду на ярмарковій у центрі Іванич і жертвувати символічну суму на Збройні Сили України. Але не так сталося, як гадалось. Селищна голова Іванич, уродженка города Коркіно Челябинської області, самі здогадались, якої не до країни, заборонила благодійний ярмарок, що, власне, і організовувався заради збору коштів для ЗСУ. Так-так, та сама панянка, яка очолювала місцеву районну адміністрацію за часів легітимного шапкокрада Віті Ростовського. Мотивація відмови? Якщо коротко, то воєнний стан та напружена ситуація на кордоні України з Білоруссю. Все. Завершила ж свою відповідь Лідія Михайлівна, як і належить, пафосно і з патріотизмом. Всі працюємо на перемогу, Україна переможе, інших варіантів бути не може. Причому у своєму відеозверненні жодного разу не сказала, з ким воює Україна. За загальними фразами очільниця громади всіляко уникала висловів на кшталт «війна з Росією», «широкомасштабне вторгнення Росії» тощо. Є думка, що пані Лідія дуже не хоче образити своє проросійське коло друзів та тихими, спокійними іваничівськими ночами продовжує ностальгувати за партії регіонівськими часами. Волинський же військовий Андрій Гончар, який зараз перебуває у зоні бойових дій, з приводу і конкретної ситуації, і панянки, загалом на своїй сторінці у Фейсбук був категоричним, назвавши Лідію Михайлівну, цитую, «ворогом у тилу України, яка займає антиукраїнську позицію та саботує будь-яку діяльність на підтримку ЗСУ». На підтвердження цієї тези пан Андрій навів купу фактів, резюмувавши. Історія України кров'ю писана, вкотре вчить нас, що не так страшні нам вороги воші, як тилові гниди. Слава Україні! Кінець цитати. Героям слава. А от від таких кадрів на місцях, самі розумієте, матюкатись хочеться. Останніми тижнями, днями на Волині не те, що не вщухають, а навпаки, тільки набирають обертів релігійні протистояння. Попри рішення громад перейти від УПЦ, це та, що Московський патріархат, до ПЦУ, це та, що одна з 16 автокефальних православних церков і визнана єдиною канонічною правонаступницею Київської митрополії, пасіонарна меншість на чолі з відданими Гундяєву попами не пускає вірян до храму, як, наприклад, у Чорнежі, що на Маневичині. У селі Ржищі Мар'янівської громади також не вщухають суперечки щодо місцевої церкви, а у Скулині, що на Ковальщині, навіть влаштовують теологічні дискурси з бійками. До слова, у тому УПЦ-шному батюшці Федору зі Скулина не завадило б десь обстежитись у фахового психіатра. Ну, часи такі зараз, всім важко. Бо у цій його розповіді про Томос від Алексія II з РПЦ, яка, до слова, сама Томоса не має, оці його відмови вінчати, хрестити, допускати до причастя тих, хто має інші, тобто розкольницькі погляди, я думаю, були б підставою для вивчення якимось досвідченим психіатром. Хоча така допомога багатьом потрібна, я так думаю. Спробую відкинути в бік емоції, хоч це й дуже важко, і розставити крапки над «ї» у вже згаданій «ніде правди, діти, неприємні ситуації». Значить, насамперед, є рішення більшості громади і його треба виконувати. Перша крапка. Друге. Що таке УПЦ за визначенням? Самоврядна православна церква з особливим статусом і правами широкої автономії, а далі, увага, частина Російської православної церкви на території України. Крапка номер два. А очолює оту РПЦ, частиною якої і є так звана УПЦ,
Патріарх Кирил, який підтримав широкомасштабне вторгнення російських військ в Україну 24 лютого 2022 року, доводячи, що так звану спецоперацію проти України Росія почала справедливо. Крапка третя. Жирна. Але певна категорія людей того вперто не бачить. Тому й виходить, що деяких батьків, чоловіків, братів, синів, які загинули від куль орків у жахливій російсько-українській війні, несуть відспівувати у філії РПЦ, де моляться за здоров'я того, хто цю війну благословив. Воістину незбагненно, їй-бо на голову не налазить, і через оте от все, прости господи, матюкатись хочеться. Що ж я оце все околицями та околицями? У Луцьку ж теж є громадяни, свідомі чи навіть гіперсвідомі, які свої геніальні ініціативи не бояться на розсуд громади виносити. Значить, є у Луцьку такий собі Володимир Корнійчук, який просить на території громади відновити заборону на торгівлю алкогольними виробами, яка діяла від початку повномасштабного вторгнення до середини березня. Відповідне рішення запропонував на сайті єдиної системи місцевих петицій. Щоправда, півасік просить лишити. Ну, може, не байдужий. А от тютюнові вироби також заборонити. Причому для людей будь-якого віку. Пане Володимире, прекрасна ідея, але потребує допрацювання. Дивіться, у солодощах практично у всіх використовують емульгатори. Тому варто додати і їх до списку. Кетчупи, майонези, солодка газована вода, ковбасні вироби і навіть хлібобулочні з глютеном можуть шкодити здоров'ю певної категорії громадян. А ще ж не забувайте про нітратні овочі, білосмертні сіль та цукор, рибу і молочні продукти з консервантами, які продовжують термін зберігання, і теж можуть негативно вплинути на організми, особливо чутливих мешканців громади. Тому відкликайте петицію, допрацьовуйте і закидайте по-новому. А те, що під інформацією про вашу ініціативу люди цікавляться, хто податки платитиме у держбюджет і чи у вас всі вдома, то ви не переймайтесь. Просто напишіть ще одну петицію, щоб податки у казну з неба падали. Ну і якщо не важко, так і пройдіться по квартирі чи там по будинку і про всяк випадок перевірте, чи всі у вас вдома. Амінь. А то тут мої колеги від ваших ініціатив не те, що хочуть, вже матюкаються. А на завершення зазирну на прикордонну з Волинню Білорусь. Там найвідоміший випускник країни Колінька Лукашенка 12 червня отримав атестат про закінчення школи. Звісно ж, золоту медаль. Та от вбрання сина вусатого таргана і його подружки-однокласниці деякі експерти назвали ударом у спину таткові диктатору. Справа в тому, що Колінька, який до слова збирається поступати в один з московських вузів, прийшов на дефіляду у синьому костюмі. Однокласниця поряд з ним була у жовтому платті. Таким чином вийшло, що вийшов прапор України. І якщо деякі експерти так і заговорили про удар в спину Олександру Григорійовичу та про свідому позицію Лукашенка Джуніора, то я вам скажу, шановні, де-де, а на Білорусі, і тим більше у таких колах, на таких заходах та з такими людьми, повірте, випадковостей не буває. Думайте, робіть висновки і побачимось. Матюкатись хочеться.